ערב טוב, מכובדי נשיא אוקראינה זלנסקי, חבריי השרים וחבריי חברי הכנסת. Я хочу подякувати вам, пане президенте, друже Ізраїлю, за те, що ви поважили нас вашою присутністю та виділили нам час в ці тяжкі дні, аби звернутися до депутатів Кнесету та уряду Ізраїлю. Як голова законодавчого органу країни Ізраїль, я виявляю солідарність з біллю українського народу, який знаходиться під атаками в своїй країні та зазнає тяжких втрат. Та хочу звернутися до вас із нашої столиці, з Єрусалиму, аби виразити співчуття сім'ям загиблих та поранених на війні українців. Як я сказав в розмові з головою Верховної Ради України, російська агресія є грубим порушенням міжнародного порядку, та треба зробити все можливе, аби якомога швидше досягнути припинення вогню та припинити цю війну. Пророк Ісаїя писав: і мечі свої перекують вони на лемеші, а списи свої на серпи. Не підійме меча народ проти народу, і більше не будуть навчатись війні. Я сподіваюся, що зусилля нашого прем'єр-міністра Беннета та інших міжнародних діячів призведуть до результатів та зможуть покласти кінець цій трагедії, що спіткала український народ. Друже, шановний пане президенте Зеленський, маю честь надати вам слово. Прошу вас. Дуже дякую. Шановний пане спікере, члени Кнесету, шановний пане прем'єр-міністр Беннет, дуже дякую за підтримку. Шановні члени уряду держави Ізраїль, всі присутні, гості, народи Ізраїлю. Українська та єврейська громади завжди були, і я впевнений, будуть дуже переплетеними, дуже-дуже близькими. Завжди житимуть поряд і відчуватимуть разом і радість, але разом і біль. Тому я хочу вам зараз нагадати слова однієї великої киянки, яку ви дуже добре знаєте, слова Голди Меїр. Вони дуже відомі, їх усі чули. Мабуть, кожен єврей, багато-багато українців також. І точно не менше росіян чули ці слова. Ми хочемо жити. Наші сусіди хочуть бачити нас мертвими. Це залишає не дуже багато простору для компромісу. Мені не треба вас переконувати, наскільки переплилися наші історії, історії українців та євреїв в минулому і зараз, у цей страшний час. Ми в різних державах і абсолютно в різних умовах, але загроза одна і у нас, і у вас – тотальне знищення народу, держави, культури і навіть імені України, Ізраїлю. Я хочу, щоб ви відчули все це, я хочу, щоб ви задумались про цю дату, про 24 лютого, про початок цього вторгнення. Вторгнення Росії в Україну. 24 лютого. Цей день двічі увійшов в історію. І обидва рази як трагедія. Трагедія для українців, для євреїв, для Європи, для світу. 24 лютого 1920 року була заснована Націонал-соціалістична робітнича партія Німеччини – НСДАП. Партія, яка забрала мільйони життів, знищила цілі країни, намагалась вбити народи. Через 102 роки, так само 24 лютого, був відданий злочинний наказ про початок повномасштабного вторгнення російських військ в Україну. Вторгнення, яке забрало вже тисячі життів, мільйони людей залишило без дому, зробило їх вигнанцями на своїй землі та в сусідніх країнах – у Польщі, Словаччині, в Румунії, Німеччині, Чехії, прибалтійських державах та ще у десятках різних країн світу.
Наші люди зараз розкидані світом. Вони шукають безпеку, шукають, як лишитись у мирі. Як колись шукали і ви. Це вторгнення Росії в Україну. Не просто військова операція, як це подають у Москві. Це масштабна і підла війна, направлена на знищення нашого народу, знищення наших дітей, наших сімей, нашої держави, наших міст, громад, нашої культури і усього, що робить українців українцями. Усього того, що російські війська зараз руйнують, свідомо, на очах усього світу. Саме тому я маю право на цю паралель і на це порівняння нашої історії і вашої історії. Нашої війни за своє виживання і Другої світової війни. Послухайте, що каже Кремль. Просто послухайте. Там звучать навіть терміни такі, як, які звучали тоді. Це трагедія. Коли нацистська партія йшла Європою і хотіли знищити все, знищити всіх. Хотіли підкорити народи і не залишити від нас, від вас нічого, і навіть імені і сліду. Вони називали це остаточним рішенням єврейського питання. Ви пам'ятаєте це? І впевнений, ніколи не забудете. Але почуйте, що звучить зараз в Москві. Почуйте, як там кажуть знову ці слова. Остаточне рішення, але вже по відношенню, так би мовити, до нас, до українського питання. Це прозвучало відкрито. Це трагедія, ще раз говорю. Це прозвучало на нараді в Москві. Це доступно на офіційних сайтах. Це цитувалося у державній пресі Росії. Москва так і говорить. Без війни проти нас вони не змогли би забезпечити остаточне рішення, нібито, для своєї безпеки. Так само, як це й говорили 80 років тому. Народи Ізраїлю, ти бачив, як російські ракети вдарили по Києву, по Бабиному Яру. Ти знаєш, що це за земля. Там поховані більше 100 тисяч жертв Голокосту. Там давні київські кладовища, там єврейські кладовища. Туди вдарили російські ракети. Народи Ізраїлю, у перший же день цієї війни російські снаряди вдарили по нашому місту Умань. По місту, яке відвідують десятки тисяч ізраїльтян щороку для паломництва на могилу цадика Нахмана. Що залишиться від всіх таких місць в Україні після цієї страшної війни? Я впевнений, що кожне слово мого звернення у ваших серцях відгукується болем. Бо ви відчуваєте, про що я говорю. Але чи можете ви пояснити, чому ми і досі звертаємось до всього світу, до багатьох країн про допомогу. До вас звертаємось про допомогу, навіть про елементарні візи. Що це? Байдужість, розрахунок або посередництво без обрання сторони. Я залишу вам вибір відповіді на це питання. Я зауважу лише одне. Байдужість буває. Розрахунки, вони часто помилкові, а посередництво може бути між державами. Але не між добром і злом. Кожен в Ізраїлі знає, що ваша протиракетна оборона, вона найкраща, вона потужна. Кожен знає, що ваша зброя сильна. Кожен знає, що ви молодці. Ви вмієте відстоювати свої державні інтереси, інтереси свого народу. І ви точно можете допомогти нашому. Захистити наше життя, життя українців, життя українських євреїв. Можна довго запитувати, чому ми не можемо отримати від вас зброю, або чому Ізраїль не ввів потужні санкції проти Росії, чому не тисне на російський бізнес, але відповідь все одно обирати вам, шановні брати і сестри. І вам з цією відповіддю потім жити, народи Ізраїлю. Українці зробили свій вибір. 80 років тому рятували євреїв, і тому серед нас є праведники народів світу. Народи Ізраїлю, тепер і у вас є такий вибір. Дякую вам. Дякую за все. Іран, туда, туда, Аракун. Тебе, Барахан, вони, Анасі, Аракун.